А чи знали ви, що саме 14 січня, далекого 1794-го, Елізабет Хох Беннет із Едома, штат Вірджинія, стала першою американською жінкою, якій успішно зробили кесарів розтин? Операцію проводив її чоловік, доктор Джессі Беннет. 1882-го народився Іван Огієнко. У Києві постановою директорії УНР урядовці усіх відомств, призначені за часів Скоропадського, негайно звільнялися зі своїх посад. Нове призначення вони могли отримати лише за особливих умов – подання начальника та рекомендації громадських організацій. 1953-го у Гельсінкі, Фінляндія, в змаганнях за першість світу з швидкісного бігу на ковзанах абсолютним чемпіоном світу став українець Олександр Гончаренко. 1989-го. Міліція розігнала установчі збори ініціативної групи Тернопільської обласної філії Української гельсінської спілки. 1992-го Україна встановила дипломатичні відносини з Мексикою. 14 січня 2004-го. Після близько 500-річної перерви прапор п'яти хрестів став державним прапором Грузії. Раніше він був відомий як прапор Грузинського королівства. 14 січня 2005-го космічний зонд «Гюйгенс» здійснив посадку на Титан – супутник Сатурна. Другий за величиною супутник у сонячній системі.